Моє вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проєкту «Інтерв'ю дня». У студії працює Наталя Болтинська. Сьогодні поговоримо про силу натуральних природних каменів, а також прикрас. Адже здавна люди цікавилися цією темою, вивчали властивості природних натуральних каменів, те, як вони впливають на людину, на її емоційний стан, на її навіть здоров'я. І в нас у гостях сьогодні майстриня, яка займається саме вивченням, виготовленням прикрас з натуральних і не лише матеріалів. Ліза Горбань. Доброго вечора, пані Ліза. Рада вас вітати. Навзаєм. Ну, така дуже приємна жіноча тема, хоча, я думаю, чоловікам також буде цікаво послухати, бо і для чоловіків, я думаю, є і прикраси, і камені, і те, що може їм якось допомогти. Ну, тим більше зараз ще окремо поговоримо про тему стресу, як, можливо, за допомогою каменів його можна, ну, собі через ці енергії ще збалансувати себе. Але почнемо з передісторії, з чого почалося ваше захоплення такою досить незвичною темою, і як власне все починалося? Ну, починалося дуже цікаво. Це тут можна сказати одразу дякую моєму чоловіку, тому що колись він мені сказав, що а роби, що хочеш. І як для мене так, для людини, яка 10 років намагалася знайти себе і рости в кар'єрі і так далі, і тут мені кажуть зовсім, типу, роби, що хочеш. От, закриті були базові потреби, і випадково я пішла з подружкою в магазин, вона каже мені, я хочу купити намистинки, щоб зробити браслет. Пішли. А я дуже сильно любила біжутерію, прикраси завжди, з самого дитинства, і постійно змінювала, як тільки я проколола собі вуха в дитинстві, це 12 років було, мама попросила, то я одразу через на третій день зняла золоті сережки і вставила біжутерію. І знімала їх там кожні три дні. Так, я не розуміла, чому дівчата не так не роблять, чому на випускний прийшли в тих самих сережках, що з першого класу. Я завжди любила прикраси. І так почалося, пішла, подивилася, що б я хотіла собі зробити. І тоді саме почались прикраси. Просто я зробила браслет, купила намистини кольору, якого мені сподобалось. Це були яскраві зелені намистини. Це був такий самий, тільки зелений браслет. Я просто його зробила для себе і похвалилася своїм родичам, точніше родичам мого чоловіка. Вони живуть в Карпатах. Я їм похвалилася, кажу, дивіться, що я зробила. На другий день мені подзвонили їхні друзі, сказали, зроби і нам таке. І ми хочемо. Так, і так все почалося. Тобто я навіть... Тобто якось з легкої руки чоловіка. Так, і його якось, його роду, мабуть, так навіть. Які були потім навчання, чи я взагалі не знаю, от, багато зараз дівчат цим займаються? Це, о, дуже багато. Це якось, десь, можливо, якісь курси, бо я ніколи не бачила. Бачу, що дійсно в Інстаграмі, в Інтернеті багато продають прикрас різних, але от я не бачила, щоб були якісь курси навчання виготовленню таких штук. Я стосовно виготовлення, я ніде не навчалася, я сама. Ну, може тому, що я вчитель малювання по професії, і творчість за мною була завжди, і для мене завжди зрозуміло, як робиться та і або інакша річ, і я завжди щось створювала руками. Тобто була робота, діяльність, але завжди було хобі, коли я могла щось робити. Тобто я чогось одразу розуміла, як це робиться, яким принципом, і це все, знаєте, це... Тобто інтуїтивно навіть більше, якось так. Так. Стосовно створення, так, все було дуже просто і легко. Як подивилася, я дивлюсь на прикрасу, я одразу розумію, як це робиться. Для мене не складно зовсім геть це зрозуміти. Був тільки момент, коли що саме я б хотіла робити, які саме прикраси я б хотіла робити. Я завжди, мене приваблювало завжди щось не таке, як у всіх, щось інакше, щось особливо, дивне якесь, ексклюзивне, можливо, щоб це вирізнялося. А от стосовно каміння, так, я навчалася, я проходила два навчання. Це вже потім прийшло, так? Так. Спочатку були просто гарні прикраси. І якось я ніколи не цікавилась камінням натуральним. Просто в момент створення прикрас я почала думати про натуральні каміння. Але важливо для мене було, щоб це не були бабусіні намистини, а щоб це було щось таке модне, молодіжне, стильне на кожен день, і щоб підкреслювало якось особистість і особливість цих прикрас. От. І тоді з'явилися в моєму житті так само, дякуючи родичам в Карпатах.
і друзям. Я думала дуже багато, де мені взяти каміння. Я почала це дивитись, вивчати. Так само у мене було питань дуже багато. А де натуральне? А як порозумітися, натуральне чи ні? І дуже багато питань було. Потім я стикнулася з ціновою політикою, що це так само, ну, це мало би вкладатися як якийсь бюджет, капітал якийсь мати, щоб це закупляти. А чи правда, до речі, що зараз навіть не натуральне каміння, яке видають за натуральне, що воно все одно дороге? Ну, тобто так, його продають дійсно як натуральне, таке, але насправді. А яке каміння найчастіше підроблюють і видають за напівкоштовне, ну, чи коштовне? Напівкоштовними я більше з ними спілкуюсь. Дуже багато підробок під місячний камінь. Він виглядає не так, як в більшості виробах, тобто, які продаються. Тобто це такий яскраво виражений, це те, що називають ще кошачий глаз, чи це різні? Це різні. Місячний і кошачий, це різні. Але в них схожий ефект, мені здається. Один і той, вони дуже рідкісні на сам кошачий глаз, котяче око, він взагалі дуже рідкісний. Тобто натрапити на нього дійсно так в магазинах, ось цих популярних там самоцвіти і так далі, це навряд. Ну це якщо буде, там і ціна, одразу готуйтеся, що буде ціна висока. Якщо ціна не висока, це не натуральний камінь або підробка. Бо підробки дуже багато створюють ефект цього камінця. І... Тобто це не складно і відрізнити, якщо людина не спеціаліст, вона не відрізнить, якщо вона не бачила натуральний камінь. Ні, звичайно, ні. Місячний більш популярний, але і його дуже багато підробляють. І бірюза, це теж також перших, топ, так, то все, що продається майже в магазинах, у те блакитненьке, то не бірюза. Бо бірюзи на зараз дуже мало є в природі. І, можливо, бірюза буде, якщо ви знайдете бабусіне намиста, то, можливо, буде бірюза. А купити натуральну зараз в великому об'ємі – це дуже складно і це дуже дорого. Ну, просто дуже дорого. То, що нам доступно, це маленькі намистинки, крихта, пресована бірюза, коли відходи від очищення камня, їх спресовують, технології зараз розвинені. Їх спресовують, роблять намистинки, роблять фігурки. Це вважається натурально, але все ж таки не цільно, так? Так, це просто склеєна під пресом, під тиском, склеєні камінці. Або ж це дуже маленькі камінці, тоді це може будемо говорити про натуральність їхню. Або камінці, де вміст бірюзи дуже малий. Там є порода, і вміст бірюзи присутній, але він дуже малий. Тому з бірюзою взагалі, так. Ото все, що голубеньке, таке з чорними рисочками, то не бірюза, то кахалонг, магнезіт, пофарбований в бірюзовий колір. Але то все ж таки природний камінь, так? Так, природний, так, але так, не натуральний бірюза. Підроблюють дорогі камінці, їх будуть підроблювати. Дешеві камінці немає сенсу підроблювати, того, що їх легше добувати, ніж підробляти. Бо це теж такий затратний процес. Ну, знову ж таки, тут люди часто купують там ті ж а-ля натуральні каміння, вважаючи, що це натуральні, тому що там їм приписують певні властивості, кожен камінь має якусь там і цілющу силу, на щось впливає, якщо він натуральний. І люди купують, коли підробку, там, де немає справжньої, наприклад, бірюзи, а вони читають про те, що має робити бірюза там з людиною, як вона має вплинути, і потім, зрештою, такого ефекту не отримують. Тому що я так розумію, що все ж таки тут важливо, щоб це було дійсно. Ну, це якщо ми будемо говорити про літотерапію, так, окрема історія вивчення каміння, це саме літотерапія. Я вивчала літотерапію, але зрозуміла, що я не хочу користуватися цією інформацією в такому форматі. Тому що інформації про мінерали дуже багато і дуже багато протиречивої, яка одна одній суперечить. І у мене є свій власний спосіб, свій власний підхід, який я і пропагандую, і раджу. Тому що він 100% безпрограшний. Трішки розкажіть про нього. Як це інтуїтивний підбір. Ми, люди, такі створіння дуже-дуже невивчені, насправді, те, що про нас знають, це дуже мало знаємо. І якщо нам в якийсь момент чогось хочеться, то на це то варто звернути увагу. Ну, наприклад, якщо ми відчуваємо якийсь смак, який ми хочемо відчути їжу, якусь певну. Це ідеально, тому що ми в контакті з собою ми можемо відчути, що нам зараз саме потрібно. Можливо, нам взагалі не треба збалансоване харчування три рази в день, чи хто за що бореться. Можливо, хватить одного разу саме того продукту, який треба. У мене є такі моменти, коли я розумію чітко, що я хочу апельсина. Я з'їдаю апельсин, можливо, ще якийсь мандарин, щось цитрусове.
цитрусове, і я можу цілий день не хотіти їсти. Ну, так, не енергозатратна в мене робота, тому я, ну, я мало рухаюсь, здебільшого сижу і працюю з камінцями, тому якщо ми відчуваємо те саме до камінців, це, на це теж треба звернути увагу. Тому що коли ми дивимося, якийсь колір нас приваблює, це не просто так. Це 100%. Можна навіть не аналізувати, а сміливо брати, так. Купувати це, якщо так. Я вважаю, що це дуже ефективно. Я пройшла сама навчання по літотерапії з огляду на інтуїтивний підбір. Тому що не просто так нам чогось хочеться. Хоча я, вибачте, перебіваю, але я читала, що там є там застереження, що ті там камені можуть там повпливати, ну, тобто тут дуже все дійсно індивідуально і ну, треба розуміти, але в будь-якому разі інтуїція – це перший критерій, так? І для мене не варто так. Боятися. Для мене так, не варто боятися. Можна схибити і щось взяти на те. Тому що, наприклад, якщо я вам зараз скажу, що є камінь, який впливає на грошову, для збільшення грошового потоку, то дуже захочуть всі його придбати. Але не всім він насамперед потрібен, тому що не у всіх гроші приходять через якийсь канал, який називається грошовим каналом. Можливо, це через здоров'я приходять гроші, можливо, це через пізнання себе, через вірність собі і так далі. Тобто, ну, це більш такий маркетинговий вхід, наприклад, коли ми дивимося в Гуглі, да, ми вбиваємо камінці для Терезів, ну, наприклад, я Терези. І там буде список. Ну, серйозно. Крім того, що ми всі є там якимсь знаком зодіака, у нас ще є Луна. Ну, так, місяць. Астрологія взагалі дійсно окрема тема, і там дуже кропіткий підбір, якщо так, який на нас астрологію. Дуже сильно впливає. І, наприклад, якщо ми народились в темний період часу, то до нас більше впливає місяць, ніж сонце. І це теж є асцендент. І тому в нас не один знак зодіаку, а може бути три, які на нас дуже сильно впливають, на наш характер. Тому це більше був в ті часи маркетинговий хід, щоб дати людям зрозуміти, що вам обирати. Щоб зіграти ви... на їх больових так, точках. Щоб ви не розгубилися, а просто щось обрали для себе, бо можна розгубитися і сказати, та ні, я іншим разом. Просто оберіть якийсь із списку, що вам там. От. Для мене це вже давно не працює. І інтуїтивний підбір – це більше про, знов-таки, контакт з собою. Того, чого нас не навчали, а навпаки відбивали з самого дитинства не відчувати себе. Та і зараз, в принципі, реклама, вона не спрямована на те, щоб людина чула себе. Так, це більше так. Про те, що от робіть так, як кажуть. Да, найбільша складність – це почути себе і зробити свій вибір на основі своїх якихось відчуттів, свого якогось рівня знання. А чи є камені, які допомагають якраз налагодити цей контакт? Дуже багато. Дуже багато камінців, які допомагають. Ну, я впевнена, що коли ми обираємо інтуїтивно, ми вже беремо те, що нам потрібно. Саме зараз, так? Тобто це ж може змінюватися знову. Тому що і знов-таки розуміти себе насамперед, яка потреба. Не перекладувати відповідальність на каміння, а розуміти, що... що від тебе залежить, що ти рухаєшся завжди. Коли ти вже став на стежечку розвитку, то ти вже не зможеш з неї звернути і сказати, що типу, а мені просто камінці не підійшли. Це вже так не працює. Камінці – це дуже древні створіння, які розумніші і старші за всіх нас і несуть свою певну інформацію. От. А до речі, якщо так подивитися з приводу прикрас, там, обручки, чи це щось намисто на шию, чи сережка, що має більший вплив, от якщо брати енергетику все ж таки? Треба, знов-таки, я буду казати, відчувати, тому що комусь... Тобто воно працює все? Так. Дівчата просто... якщо ну, бо ти ж сережка, наприклад, вони не торкаються ну, шкіри, так? І, це більш декоративний момент. Декора в ідеалі кажуть всі майстри, всі енергопрактики про те, що має опоясувати частину тіла. Або каблучка, яка повністю з каміння, або браслет, намисто, пояс, браслет на нозі. Тобто це все... варіанти, так? Так, так, що може бути. Можливо. Але починати треба з того, що, до чого ви готові. От, до чого тягнеться, так? Можливо, взагалі не цікаво про каміння, а про колір прикраси. Тут працює кольоротерапія. Чому прикраси, наприклад, не натуральні, теж дають результат. До речі, це я хотіла якраз запитати, чи дійсно зараз дуже багато різних матеріалів, штучних саме для біжутерії,
І чи дійсно це, тобто це вже спрацює не на рівні, що це камінь, а саме так, на рівні кольору, так? Тут на це треба звертати. Якщо є, ну, якщо є запит такий і створюється прикраса під людину, то, звичайно, вона може нести енергію певну, з якою вона створюється, для чого і мета її можна використовувати. Тут працює кольоротерапія, от, якщо ми використовуємо кольори різні, і частина тіла, де ми будемо це носити. Це теж важливо, бо іноді дівчата відчувають, що хочуть ось тут, наприклад, щось носити. Горлова чакра – це теж важливо. І фінальне запитання, воно трішки загальне, але якщо можна на нього відповісти, чи є зараз якісь універсальні камені, які б ви радили носити людям, щоб знизити ось цей рівень стресу і напруги емоційної, яка у нас у всіх так чи інакше присутня фоново? Ну, буду притримуватися той же теорії, що обирайте те, що вам вперше сподобалось. Не читайте опис каміння, подивіться просто на каміння. Ідеально вибирайте, не знаючи описа, тому що пишуть дуже багато, але коли цей опис з'явився, давайте з вами так поміркуємо. Колись давним-давно людина знайшла якийсь камінь, почала його вивчати. Каміння можуть називати місцем, де його знайшли, людиною, яка його знайшла, або хімічним складом, які в ньому є. І тоді ці люди проводили якісь спостереження на певній групі людей, певний період часу. А зараз все дуже сильно змінюється, і каміння продовжує рости і розвиватись в надрах землі, всередині землі. Також еволюціонує, якби, енергетично. Я впевнена, і це... Ну, кожному, знаєте, хтось скаже, це там Маріон, це магічний камінь, наділяючи магію якимись негативними якостями. А комусь він дуже сподобається візуально, і людина просто відчує, бо є дівчата, наприклад, які відчувають температуру каміння. Вони торкаються каміння і таким чином вибирають у мене прикраси. Вони просто перемацують, кажуть, о, цей мені гріє руку, я його буду брати. Тобто людина керується взагалі якимись тактильними. Тому я дуже рекомендую довіряти своїм відчуттям, очам, рукам, серцю, чим ви обираєте. І це дуже буде корисно і дієво для тої людини, яка це зробила. Лізо, я дякую вам за дуже цікаву розмову і впевнена, вона була також корисна для наших телеглядачів. Нагадую, що дякую. Сьогодні в гостях у проєкту «Інтерв'ю дня» була майстриня, спеціаліст зі створення жіночих прикрас Ліза Горбань. У студії працювала Наталя Болдинська, тож прикрашайте себе, будьте красивими і до зустрічі в ефірі.